Шкільний вальс не скасовується. Сьогодні випускники та учасники хореографічного ансамблю «Часпік» вирішили не порушувати традиції та станцювати шкільний прощальний вальс. На жаль, нам у цьому році не пощастило станцювати вальс на шкільному дзвонику. Але ми дізналися, що є така можливість станцювати свій вальс і опублікувати його у мережі Фейсбук. І ми вирішили долучитися до цієї можливості. Позначаючи хештег «CropLastBell», випускники автоматично беруть участь у флешмобі. Його ініціював міський парламент дітей за підтримки управління освіти. Основна мета цього челенджу – це згадати і цей навчальний рік, яким він був, згадати своїх вчителів, які дають знання, згадати своїх друзів, і щоб це залишилось потім на все життя. Ідеєю провести останній дзвінок онлайн хочуть об'єднати учнів усіх кропивницьких шкіл. Станцювати вальс можна в малолюдних місцях, на балконі або ж на подвір'ї. Триватиме челендж до кінця травня. Анна Гончаренко, телевізійні новини, CBN.